Змагання бувають не лише на спортивній арені, але і у Wendell Shop. Сьогодні відбудеться справжня битва знань між нашими працівниками. Хто з них отримає звання гуру вайпінгу? А про це дізнаєтесь у кінці відео. Тому дивись уважно, адже тут можна почути багато корисної інформації. Мене звати Вікторія, і ми починаємо. У нас сьогодні в гостях Ангеліна та Аня. Бачити їх ви могли у попередніх наших випусках. Умови у нас, дівчата, дуже-дуже прості. Хто перший натисне на цю кнопку, той і буде відповідати. А перемогу з вас отримає той, в кого буде найбільше правильних відповідей. Дівчата, ви готові? Так. Тоді починаємо. Уже? Так. Все, відповіли завжди робити. Це вікторина. Спішись. Якого з виробників немає 25 мг нікотину в жодній з лінійок самозанісів? FL350. Так, правильна відповідь. Аня поче заробляє 1 бал, Ангеліна не втикає. Друге запитання. У якої подсистеми з нашого асортименту в комплекті є зарядний кейс? Дарі Гелексі. Правильна відповідь. Чи можна в Oppo Drag S парити від кнопки? Режимі смарт. Правильно. Четверте питання. Яка активація затяжки Smoke Nord 4? Перепрошую. Від кнопки. Правильно. Андрій, ми будемо цю кнопку гризти. П'яте запитання. Назвіть, скільки та які режими роботи є в Oppo Drag 4? В. Так, які? Ти ж так казала. Смарт. Скільки та які? 4, смарт, еко, павер і РБА. Правильно. Шосте запитання. Який опір в комплектних картриджах Smoke Nova 5? B07. Правильно. Сьоме питання. Який найдорожчий девайс нашого асортименту та назвіть його ціну? Oppo Drag 4 2349 гривень. На якій подсистемі при затяжці з'являється ракета? Означає. А? Яка? Oxua X-Clean. SQ Pro. SQ Pro. Дев'яте запитання. Що означає технологія SSS? Б. Технологія захисту від протікань, верхня заправка. Право. Скільки смаків налічує виробник Wikivire сольового самозалісу? 5. Одинадцяте питання. Чи є термін придатності рідин? В. Чи термін придатності усіх до 3 років? Ні. Значить, Б. А воно в тих же прогавах, де є шанс, Ангеліна? Ну, Б. Кожен виробник зазначає, по як він заважає. Так. Правильно. 12-те запитання. Які випаровувач не підходить на Oppo Drag S та чому? Б. VM6-0015. Чому? Тому що не вистачить потужності в самого девайсу, бо там до 60 Вт, а VM6 париться від 60 до 80. Правильно. В девайсах Argus P1, Argus G та Argus Pro. Чи можна парити органічні рідини 70/30 на картриджі з опором 0,7 Ом? В. Не бажано. Ні. Варіант відповіді ні. Не бажано. Ангеліна? На 0,7 Ом? Можна парити. Правильно. У якому девайсі при регулюванні обдуву одночасно змінюється і потужність? DragQ. Правильно. Виробник зазначає, що на цьому девайсі на комплектних картриджах можна парити лише густіші рідини. Що це за девайс? Одночасно спорти, не чувачі. А. Що? Моті. І. Варіант В. Smoke Nova X. Чому? Тому що там отвори для забору рідини занадто великі, і якщо пройти сіль, то він буде дуже тікти. Правильно. Зараз будуть запитання на без варіантів відповіді, вони більше на інтелект, ну, але дуже-дуже класні і цікаві. Я думаю, ви впораєтесь з цими прям так, як треба. Який девайс говорить при затяжці? Oxua і оця X-Slim SQ Pro, там де ракета. А, добре, я очередь. Він горить при затяжці, прям горив. Передаєш далі? Да. Аня? Це був Argus, але конкретну модель я не пам'ятаю. А ти випустим не подивиш? Дивлюсь, я не запомнила, біленький такий. Argus G2? Правильно. Якого смаку немає Hype Hyundai? Лимонна шипучка, кола з вишнею, яблуко журавлини. Яблуко журавлини. Правильно. Який органічний самозаніс має на упаковці чортики? Давай, 3-5 секунд і далі передаємо, мочить Аня. Так, Аня. Та Аня сама думає, подождіть.
чортиків і органіка. Then... Вес. Так. А, сплінт. Вес, сплінт. Напевно, чувачі, це буде по-чесному. Чувачі. Який найбільш товариський самозаліз в нашому асортименті? Бро. Правильно. Бро. А, нічого себе. Найдорожчий дорік в нашому асортименті? Є. Дорік Galaxy? Так. Бачу, я про нього забула. З кейсом. То, що тобі сподобався. Який девайс зізвучний з птахом? Типу, він звук такий видає, як пташка чи що? Каліборн. Все. Да. Каліборн. Да. Скільки моделей Zero є в нашому асортименті? Одночасно. Три? Zero S, Zero і Zero 2. Правильно. Давайте підіб'ємо з вами підсумки цього змагання і дізнаємось, хто отримає перемогу. У Ані 14 правильних відповідей, у Ангеліни 8. Ну, я думаю, що треба буде зробити реванш. Це 100% Ангеліна. Ти молодець, ти дійсно гарно трималась. І в наступний раз я впевнена, що ти з Анією розділишся на ура. Дуже дякую нашим неймовірним дівчаткам, які погодились прийняти участь в нашому випуску. А з вами був канал Vandal Vape. Маємо більше ніж 90 офлайн-магазинів, а також один великий онлайн-магазин. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат. Бережіть себе та свої девайси.